Тамара Михайлівна – вчителька 134-ї школи та мешканка дому на Донецькому шосе, біля якого вранці 24 червня почали вирубувати дерева. Зі сльозами на очах розповідає, як разом з учнями та чоловіком власноруч засаджувала прибудинкову територію. Вони посадили 25 років тому мені дерево. Я за ним ухажувала. Це була пам'ять. Хоча я ще вчора йду і думаю, о, це ми з мужем із лісу принесли ось цей тополь. Смотри, який вже вимахав. Ніякої пам'яті ні о дітях, ні о мужі. Я просто не можу зтримати своїх емоцій. Виростити дерева на єдиній зеленій ділянці біля будинку було дуже непросто. Адже на місці сучасного осередку був піщаний насип. Дерева, які вже встигли спиляти, простояли більше 20 років. Щоб ви зрозуміли, це знаходиться біля Донецького шосе. Поток машин регулярно йде, який не можна дихати. Тут дітки ходять. Клаптик землі перед домом 15 метрів рішили застроїти. Коли ми обращались у наші власті городські, щоб і в Зеленстрой, щоб нам спілили аварійні тополя. Там тополя вже по 30 років є. Діти в школу ходять, це проходой, якраз у нас двор. Я скільки обращалася в горсовет, і як це тягнулося довго, а тут екстрено. Як нам стало відомо, на очищеній ділянці збираються будувати магазин. Представник забудовника повідомляє, дозвіл на забудову території виданий міською радою. Отже, дії вважає законними, а реакцію громади – дивною. Ми купили землю з аукціону, взяли в оренду, платимо налог в бюджет міста. Мы получили также на сессии разрешение на спил деревья под нашу сторону, застройку нашего комплекса. Комиссия выехала 12 июня и определила, что там необходимо спилить под их застройку 21 дерево. Наша комиссия сделала решение выполнительного комитета Дніпровської міської ради від 18.06 номер 634 про видалення дерев по шосе Донецькому, в якому надається дозвіл товариству з обмеженою відповідальністю «Арсенал» на видалення дерев у кількості 21 одиниці на шосе Донецьке в районі будинку 7. Однак активні жителі будинку написали заяву до поліції. Вирішувати ситуацію планують у правовому полі. А відтак видалення дерев на Донецькому шосе забудовник поки що призупинив. Анастасія Пернет, Олександр Височин. Новини 9 каналу.